Сварка за місце для паркування закінчилась стріляниною. В одній зі шкіл Миколаєва розпочали тиждень іноземної мови. Вітаю в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Вчора, 17 лютого, у Миколаєві біля одного з ресторанів на вулиці Адмірала Макарова між водіями автомобілів «Тойота» та «Лексу» стала сутичка за місце для паркування, яка закінчилась стріляниною. Світлана Бабаріка, дочка водія автомобіля «Тойота», розповідає, сварка між її батьком і водієм та пасажиркою «Лексуса» виникла через перегороджений ними виїзд. Мій батько через відкрите вікно попередив хлопця та дівчину про те, що вони стоять на дозволеному місці і заважають заїзду, щоб вони від'їхали. Розпочався скандал. Дівчина почала грубо відповідати людині, якій 71 рік. Мама моя поруч з водієм сиділа з татом. Зробила зауваження дівчині, що у неї такого віку онуки. Дівчина ця вийшла з машини і так стрибнула у вікно відкрите, що вдарила мою маму в обличчя, розбила їй окуляри. В цей момент підскочив хлопець її, який поруч з нею сидів, і став через це ж відкрите вікно кулаками в обличчя бити мого батька. Завдав йому десь 15 ударів. Після цього батько взяв травматичну зброю. Вони хотіли їхати, побігли до машини, хотіли втекти з місця злочину. А тато взяв травматичну зброю, підійшов і каже: «Залишіться до приїзду поліції». А вони почали їхати на нього машиною. І тоді він вистрілив в заднє скло бічних дверей їхнього автомобіля. Після цього хлопець вийшов з автомобіля і вдарив батька по голові. Батько втратив свідомість і впав на землю. І цей хлопець став бити його ногами. Повідбивав йому все. І зараз ми лежимо вже в стаціонарі. В ЛШМ, де ми лежимо, батька привезла швидка. Те, що водія автомобіля «Тойота» доставили до лікарні швидкої медичної допомоги, підтвердив головний лікар Олександр Дем'янов. Речник патрульної поліції Віталій Душко говорить, патрульні отримали повідомлення про бійку на вулиці Адмірала Макарова близько 8 години ранку. Коли екіпаж прибув на місце, конфлікт ще був, але вже активної бійки не було. Патрульні припинили конфлікт і з'ясували, що два водія з дружинами поспорили начебто із-за місця для паркування. Почався конфлікт, розпочалася бійка, та один з учасників бійки достав предмет, схожий на пістолет, та здійснив кілька пострілів в бік опонентів. У чоловіка при собі пістолета не було, тому патрульні викликали слідчо-оперативну групу і здійснили охорону місця події до прибуття слідчих. Всіх учасників події доставили до відділку поліції, каже речниця Нацполіції Інна Парфенова. Зброю поліцейські вилучили, яку в подальшому направлять на експертизу. Усі обставини події встановлюються і найближчим часом події буде надана правова кваліфікація. А поки що відомості про конфлікт внесені до журналу «Єдиного обліку». Вікторія Андрушків, Катерина Максименко, Василь Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. З водієм та пасажиркою «Лексуса» кореспондентам Суспільного зв'язатись не вдалося. Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. З таким гаслом, відкриваючи тиждень іноземної мови, в 39-й школі представили освітню платформу «Едігет». Спілкувались не лише звичною для школярів англійською та німецькою. Під час заходу знайомились також з арабською мовою. Арабська фальсафія – одне з найпросвітніших мистецтв світу. Арабською мовою написано справа для ліва. Мислять 28 символів. Це сім'я Джендея, в якій 6 дітей – 3 хлопчики та 3 дівчинки. 16-річний Анас Джендея каже, в Миколаїв переїхали з Палестини, бо там війна і вже рік, як родина, не чує вибухів. Вони вільно спілкуються англійською та рідною арабською. Найменші діти ходять у садочок, четверо старших – учні 39-ї школи. Поступово вчать ще дві мови – українську та російську. Тут моя старша сестра, оці дві, 11 клас. Тут моя старша сестра навчається в 11 класі, я в 10-му, молодші брати в 8-му та 6-му. Зараз ми лише вчимо українську мову, але, наприклад, мені вона дуже складно дається.
Перед уроками в школі відбувся інтерактив. Так розпочали новий тиждень, що буде присвячений іноземним мовам. В заході брали участь як діти, так і їхні батьки. Наша мета, наше гасло – спілкуватися вільно, спілкуватися іноземними мовами, тому що це одна є із основних компетентностей сучасного випускника і один із основних навиків володіння компетентностями в 21 столітті. В цьому переконана й учениця випускного класу Аліна Петросян. Дівчина вивчає англійську з дитячого садочку. Окрім школи, займається з репетитором. Каже, під час подорожі світом спілкується іноземною мовою. Особливо я також познайомилася з багатьма цікавими людьми завдяки англійській. І планую пов'язати своє життя з англійською мовою в майбутньому, тобто поступити до університету та потім, можливо, переїхати в якусь країну. Вибачте, вже на англійській, чи просто подорожувати. Всього в школі навчається 736 учнів. Наші діти не просто навчаються за звичайними підручниками. З початкової школи вони навчаються за оксфордськими підручниками. Тобто вони дійсно широко, глобально вивчають іноземну мову. Так, як одна з 10 ключових компетентностей нової української школи на сьогодні нам про це каже. 2 роки тому в 39-й школі почали викладати німецьку. Зараз її вивчають в 5-му та 6-му класах. Англійську викладають всім, починаючи з першачків. Аби малечі було цікаво та весело, ранкові руханки відбуваються англійською. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це була остання інформація в ранковому блоці новин. Більше розповість Вікторія Андрушків вже о 13:30.